Привіт, дорогі друзі! У нас сьогодні без сумніву і без зайвої скромності ексклюзивний матеріал, тому що ми сьогодні зазнімемо останні приготування перед відкриттям, воно буде через два тижні, Jam Factory, фабрики повидла, об'єкту, про який я не раз розказував у своєму блозі. На щастя для мене і за честь було нашій компанії долучитися і бути генеральним проєктувальником і працювати з австрійським архітектором Штефаном Ріндлером і, звичайно, з замовником Гарольдом Біндером, меценатом, який це все придумав, купив, зробив, профінансував і так далі. А говорити ми сьогодні будемо з неймовірною жінкою, моєю давньою коліжанкою Боженою Поленською, яка є програмним і виконавчим директором цієї Jam Factory. Думаю, що вам буде дуже цікаво, тому, будь ласка, не те, що не перемикайтеся, поширюйте це відео, прокоментуйте, щоб його побачив YouTube, там десь запушив вперед, і максимальна кількість людей побачила цей блог. Все, поїхали. Розповідай, будь ласка, як ви докотилися до такого життя? Скільки, чекай, в 15-му році ми, по-моєму, почали? Ну, дивись, я починала в 14-му, якщо ти пам'ятаєш, а в 15-му Гарольд, в травні 15-го року Гарольд викупив ці приміщення, а далі ми поступово інші. Я хочу признатися інсайт. Мене водив той, хто продав. Колись мене водив сюди десь в році, напевно, 13-му чи навіть 12-му. І казав, купи, типу, і мені, от я так загорівся, бо думаю, я куплю його під офіс свій архітектурний. Але то був такий стан, я коли оцінив, скільки тут треба вкатати, типу, потім, я подумав, та ні, я це я тут загину, знаєш, на тому об'єкті. Але бачиш, добре, що доля розпорядилася правильно, і Гарольд купив і почав. Добре, ми тут, на так, в основному приміщення, середовищі, тобто ми в дворику між новим об'ємом, який реконструйований, так, і між старим об'ємом. Може ми... Це новий також? Так, це новий. Маю на увазі, що так, це старий, але тут було теж якийсь цех, я пам'ятаю, ви просто його чик-чик-чик і зробили просто новий. Ми тільки добудували фактично цей чорний куб, а всі решта будівлі, вони абсолютно в тому ж самому об'ємі. Ми дотримувалися повністю всіх правил знаходження в історичному ареалі, тому ці будівлі, вони в тому ж самому об'ємі. А єдине, що появився, це новий архітектурний елемент – чорний куб. Про історичне, куди розповім теж інсайт, значить, коли була тема Штефан Ріндлер, австрійський архітектор, виграв якби закритий конкурс і намалював два чорних куби. Якщо були ржаві куби, наскільки пам'ятаю, і той от об'єм, який примикає до основної тої ніби фабрики, то він не був пам'яткою архітектури. І він каже: давайте його чікнемо і зробимо такі от ніби два обійми, два куба. Між ними мав бути скляний такий шов з сходами, і пішли вони на нараду в управлінні охорони історичного середовища, де австрійці успішно наші пам'яткоохоронці, скажімо так, м'яко покритикували. Так? Тобто його просто рознесли в пух і прах, він дуже від того розстроївся, але це рівно настоював на своєму, але Гарольд сказав, що в принципі, ви знаєте, треба прислухатися, якось це все не випадає. Лишаємо. І тому кубік лишився один, але чому він собі чорний, а не ржавий, то може ти розповіш. Я розповім про чорний цей куб, але ще трішки цікавих фактів про цю частину, так би мовити, добудовану до основного корпусу. Вже згодом, коли ми почали робити детальні історичні дослідження, виявилося, що оригінальною частиною будівлі, власне, була так звана ця добудова. Ясно. Бо перші історичні дослідження архітектури стверджували, що це є основна частина, а та добудова, яка не є пам'яткою, по документах вона не була пам'яткою. А вже згодом, коли дуже ретельно досліджували, з'ясували, коли була пожежа, по самому вигляду. І Гарольд довго міркував, для нього, як історика, важливо залишати
зберігати пам'ять про те, як було, що ми отримали у спадок. І ми мали внутрішні довгі дискусії, але ми всі разом погодилися, що ми будемо чесними, так як ми намагалися бути чесними з усіма рішеннями, які є тут в арт-центрі, що ми залишаємо цю частину такою, як вона була оригінально, і залишимо дуже правильно, тільки цю. Як на мене, це дуже правильно. Який сценарій? Тут ті ворота будуть відчинені, і тут буде головний вхід? Так, це буде основний вхід. Всі інші входи, в'їзд буде лише на паркінг з боку Хмельницького. Так. І доставка буде з боку Механічної. Так. Але це наш основний парадний так. вхід. Тобто, і ми от люди так відчинені двері, заходять, так. Вони бачать кафе перед собою і ліворуч вхід в галерею. Це виставковий галерея, виставковий простір на основному, на підвальному. А в цей бік ми заходимо в театральний простір, музичний, театральний для різних перформативних мистецтв і конференцій, те, що будемо організовувати. Нагору, піднімаючись, у нас буде історична виставка. І далі буде бар, кафе з терасою. От, ну і також на першому поверсі буде крамниця. Отут, власне, крамничка, так? Так, так. Ми зможемо зараз походити і подивитися. Ясно. А який сценарій взагалі, якщо людина не... Не знаю, умовно випадково попадає тут. Як її мають вести? У нас будуть, ми зараз якраз це ти попав на фінальні приготування так, наші. Так, це спеціально ексклюзивно для глядачів Чепнінський Львов. У нас будуть тут всюди промарковано навігація. Ходімо, пройдемося цим сценарієм. Людина, яка попадає тут, вона бачить мапу і її напрямляє сюди на основну рецепцію. То ми якраз йдемо туди на основну рецепцію. Де кожен зможе отримати необхідну інформацію. Додатково можна буде в крамниці отримати також комплект інформації, щось так, придбати, так. Але всі стрілки будуть вести сюди. Ага. Ну, тобто це те, що людина повинна за сценарієм перший раз так. побачити, така брутальна бетонна рецепція. Так? Так, але вона повторюється фактично, є такі самі колони, так, в виставковому When I saw them in Tel Aviv, I was so positive, surprised how beautiful especially in an art hall concrete could be. So then I introduced this idea to Harald and told him that this is connected with additional costs. But for this kind of things or ideas, he was always very open. And so, yeah, we bought then those matrixes and the result is pretty nice. Yeah, everybody loves it. It is a column, it is still a column. It is just, let's say, probably 3-4 centimeter thicker than another column would be because of the shape of the surface. But it is still a column like it would be without this kind of shape. Там буде якась, напевно, продукція на поличках. Так, буде продукція. Фактично це буде вхід на виставку. І людина зможе придбати собі квиток, отримати інформацію про те, яка буде виставка, що у нас загалом відбувається в центрі. У нас теж планує, от монітор тут вже приїхав, буде монітор, де ми будемо фактично комунікувати про все, що відбувається в арт-центрі, що людина може подивитися, запланувати собі, відвідати кафе, подивитися виставку, чи там ввечері, чи завтра повернутися на програмні активності, які ми маємо. Куди ми прийшли рано? Ми сюди прийшли, ми, наприклад, виставка буде починатися сюди. Окей. І ми фактично йдемо на виставку зараз. Розкажи, вже... будь ласка, що за річ, як розплановані виставки вже? Ну, зараз до кінця наступного року розплановані три великі виставки. Ми фактично, проєкт такий, що ми працюємо з кураторами, запрошеними кураторами, українськими кураторами, і які створюють концепції, роблять дослідження. Англійською називається це research-based exhibitions. Тобто це ґрунтовне дослідження з вибудовування певних наративів і підбору певних митців. Добрий день.
Так, це хлопці нам будують тут стіни. Супер. Це фактично була концепція виставки. Тоді ми залучили архітекторів, дизайнерів, які запланували це просторово. Це не є постійні стіни, це є змінні. Вони спеціально створені для цієї виставки. Можемо вже анонсувати? Можемо абсолютно анонсувати. Ми щиро запрошуємо всіх з 18 листопада приходити. Виставка вже фактично це буде перший публічний день відкриття мистецького центру. Ми відкриваємося виставкою про теперішній стан, про мистецтво під час війни, яке рефлектує про те, що в нас відбувається сьогодні, що ми проживаємо. А хто куратор? Куратор Борис Філоненко, Катя Яковленко і Наталія Моценко. Це українські троє українських кураторів. На виставці буде представлено понад 60 українських митців і понад 100 мистецьких творів, які будуть розташовуватися тут в основному залі, а також в підвальному приміщенні. Ми зараз зможемо теж спуститися і подивитися. Супер. Хочу два слова про архітектуру. Так? Тобто тут у нас є такий дірчастий гіпсокартон, це не випадково, це акустична річ, яка дуже добре робить акустичні умови і дуже класні, тобто що зробили, так? Щоб ті стіни не розповзлися, а в них були в геометрії там не грали, то відповідно є внутрішній каркас новий, бетонний, який вже тримає новий дах, але він повністю відтворює геометрію історичну. І так як цей об'єм формувався по кладці, це є підкреслено, так само видно, які були втручання ще тоді за Австрії і за Польщі. Відповідно, можна зрозуміти, як в часі та структура розвивалася. Так? Тобто це підкреслено, і це не просто так. Це не просто збили цеглу, це штукатурку до цегли. Ти пам'ятаєш, як виглядала ця стіна? Ти тоді жартував про ложку. Так, я, власне, про ложку жартував. Це була тема, чому я не купив цей офіс. Тому що я доторкнувся до стіни, а грибок, і вологість була до самого даху. І вона була просто м'яка. Тобто в мене було кураження, що можна ложкою виїсти і пробити дірку назовні, так би в тій цеглі. І довелося перекладати це все. Ну, там, де жовта цегла, як розумію, це нове. Але сама цегла стара. Так. Ну, супер, що сказати. Тут є двері на вулиці історичні. Вони десь будуть як евакуація просто, чи будуть деколи запускати напряму? Ні, ми ці двері не будемо використовувати, це лише пожежний вихід. Якщо теж пригадуєш, після досліджень будівлі з'ясували, що тут оригінально був вихід, який, напевно, припускаємо, в радянський час був забудований. І це була вимога історичного середовища зробити цей вихід. І з одного боку ми відтворили історично те, що було, але і також фактично використали ці двері як пожежний вихід. Супер. А скажіть, будь ласка, вікна ви зробили правдиво дерев'яні. Наскільки це було дорожче, дешевше, ніж би там робити пластик? Бо це питання таке для всього Львова, так, актуальне. Це місцева майстерня, яка ж робила? Це місцеві майстри. Я зараз по вартості не можу сказати. Ну, але на наш погляд, це варто вкладати в кошти, власне, те, як виглядало. По-перше, це має зовсім інакшу атмосферу, створює вигляд. І нам вдалося їх адаптувати по звукоізоляції і по всьому. І, як я вже згадувала, ми намагалися зробити все чесно і правдиво, з повагою до історії, так як було. Я дуже, скажімо так, впадає у віші. Тобто ці профіль цих всіх елементів ніколи пластик не передасть тієї тендітності ювелірної. І тому навіть на фоні це таких вже втручань індустріальних вентиляції, знаєте, такі ті вікна на цеглі, вони дають тепло тої старовини, дійсно. Двері пропорції такої висоти, вони не просто заради дизайну, вони заради того, щоб великі твори мистецтва можна було пронести і понести їх в підвал в експозицію. Давайте два слова скажемо про паркувальний майданчик з такими могутніми дашками. Насправді вони не для того, щоб машини накривати в першу чергу, а для того, щоб там ще сонце
робило електрику. По проєкту тут фактично так є паркувальний майданчик, але цей простір також вирішили в певний момент використати як сонячні для сонячних панелей. Тут у нас насправді я пам'ятаю, в генплані первинному була тема зробити тут ще кубік такий виставковий, що буде якби розвиток колись. Знаєш, ми відклали цю ідею. Очевидно, так. Продовження розширення наших функцій, які ми задумали. Бо ми зосередилися зараз на запуску мистецького простору. І згодом, через який час, я думаю, ми повернемося до цієї ідеї. Бо потреба для росту, вона завжди є. І тут фактично це дає можливість. Mm-hmm. Так. І бачиш, тут також цей зелений нагар. Mm-hmm. Ми вирішили його залишити. Фактично ми проводимо багато різних, там теж сонячні панелі на даху знаходяться. Воно так. Мені здається, що теж дає це відчуття того, що тут щось було, яка тут була історія, так оця така такий додає індустріального брутальності так. Індустріального відчуття, що тут власне є ця індустріальна історія в тому районі. Ми багато працюємо з непрофесійними митцями чи з мешканцями, так і ми вже неодноразово проводили різні воркшопи, програми. І фактично в літній час це дасть нам змогу проводити теж різні майстер-класи для і митці зможуть тут працювати, але також і для тих проєктів, програм, які ми. Прекрасно, правда? Вибач, що я перебив. Я просто хотів звернути увагу. Класна фактурка. Це такий кесонна бруківця, плитка, в яку вставляється маленька бруківочка. Mm-hmm. Дуже так мило. Масштаб гарний і цей. Скажи, будь ласка, як по, я щось не можу зрозуміти, заїзд буде тут? З того боку, фактично, паркінг обладнаний тут, а в'їзд буде там, система паркування. Окей. А це просто для пожежної це, і так, для... Тут ми будемо використовувати для наших речопотреб. Так. От і заїзд теж з цього. Може бути боку з цього, але для що тут має бути ще? Прошу? Що тут має бути? Тут буде дитячий майданчик. Ага, і такий, так, тут буде дитячий майданчик, бо дуже часто батьки приходять з дітьми і хочуть відпочити, або діти, наприклад, теплий сезон, поспілкуватися. А їм вже не сидиться і хочеться кудись іти чи подивитися. Не завжди діти готові чекати, і коли батьки дивляться виставку, то тут можна буде просто їх зайняти. Чи для мешканців, які тут в районі проживають, вони зможуть сюди приходити. Ага. Тут буде теж тенісний стіл, пінг-понг і дитячий майданчик. Фантастично. Фантастична соціальна відповідальність, я би так сказав. Я такого не зустрічав. Так, і тут інженерне подвір'я собі там сховане, все дуже гарно, акуратно. Взагалі, я хочу сказати, що цей район, будемо відверті, завжди сприймався якось львів'янами так недолюблено. Так? Тобто така промка. Людям, які тут жили, більше співчували, напевно, ніж тішилися за них. Але років, напевно, з 10 тому почалися якісь певні трансформації, такі цікаві. І я побачив, наприклад, там оцей перший готель сесійний, як би там не було, відреставрували той фасад. А потім місто зробило ремонт, тут зробили медіатеку, та, з цього будинку. Це бібліотека, так. І тут повідмивали ці розписи, ці старі назви польською. І вже типу раз воно почало якось вже мінятись. Потім інститут просторового розвитку зробив вулицю і ту розв'язочку там. І пізніше ось тут от з'явилася вже ініціатива Гарольда. І я пам'ятаю, Хохмат теж інсайт. Отут стояла споруда. От. Там, де ми стоїмо. Там, де ми стоїмо. І це був один з моїх перших замовників, який хотів зробити тут дискотеку. Його звати Ашот. Я знаю, ми з ним знайомі. І Ашот хотів зробити дискач, коротше, типу. І слава Богу, що ми його не зробили. Він такий був чувак з 90-х, не в сенсі там криміналу, а в сенсі, типу, підходу до бізнесу. Швидко, недорого, типу, успішно, там, типу, на сегмент дешевий розраховано. Коротше, так. Я думаю, боже, то ж треба було дочекатися Львову австрійця, розумієш, так якби був такий фільм колись радянський «Чоловік із Амстердама», знаєш, так якби якогось інопланетянина, який мав
приїхати, викупити споруду. Ви собі думайтесь, людина викуповує об'єкт нерухомого майна, зносить його заради того, щоб зробити площу. І це так би, ну, просто... Так. Рефлектуйте, будь ласка, в коментарях на це. Так, передаю тобі слово. Ще я додам декілька слів до цієї споруди. Фактично, ця споруда була сперта на пам'ятку архітектури. Так. У неї не було несучої стіни. Клас. І фактично, навіть якщо б ми дуже хотіли зберегти цю будівлю добудовану, перебудовану, ми б не змогли відкрити цю пам'ятку архітектури повністю. Фантастика. Тут буде public space. Це тут... абсолютно... Люди мають тусувати, це такий шарнір, я би сказав, черговий, де люди мають мати привабливе середовище, по-перше. По-друге, я запрошую до арт-центру, так, нагадую всім, що тут арт-центр. І може ще щось, якісь є задумки у вас? Ну, зелень, що видно, як розумію, будуть. Ну, ми... Для нас важливо в процесі планування, в процесі реконструкції, реставрації, звичайно, ця частина належить місту. Але ми не дивилися лише на фабрику, от цей шматок, який належить до нас, а там же місто колись щось зробить. А от десь отут закінчували споруду? Фактично, десь та, приблизно там, тут, так. Але вже це місто. Але для нас ми в узгодженні з містом запропонували дизайн цього публічного простору, який так абсолютно, ти маєш рацію, він запрошує проводити тут час для мешканців, він запрошує піти, зайти до арт-центру. І це вирішує водночас два питання. Для людей, які проживають тут, він фактично створює пішохідний, доступний публічний простір, де люди зможуть проводити час, бо таких місць в цьому районі дуже мало. А з іншого, це дійсно дає змогу якійсь великій кількості людей, яка збирається і згодом зможе приходити. Такий фактично вітальний жест для тих, хто сюди приїжджає. І ще хотіла кілька моментів додати. Ти дуже гарно розпочав історію про Рогатку і Підзамче. Фактично, ми почали з 15-го року, і вже якийсь рух ми в 17-му році ми почали працювати з тим маленьким простором. Ми його називали «Інфопойнт», проводили якісь активності на місці з мешканцями, запрошували, кінопокази робили, програму грантів, яку тут теж результати презентували, і багато різноманітних активностей. Майстерня міста, по-моєму, була. І майстерня міста тут проходило, ми так багатьох партнерів залучали. Наша Катя Ковальчук тут. Так. І партнерів, і різні ініціативи. І для нас, фактично, коли ми вже про себе заявили, і тоді почався рух. Фактично, цю зробили містопроект, так, зробили дорогу вже після того, як ми зайшли тут з активностями. І також фасад і будівлю відреставрували, коли ми тут були. І також інші девелопери, які викупили заводські приміщення, вони навіть так і рекламували, що нам з нами ділили. Що це дало нам впевненість в тому, що тут з'явився магніт, який притягуватиме людей, і люди захочуть тут і жити, і проводити час. Ну, однозначно, я тобі скажу більше того, цей наш рєлівський проект, що на фоні, ти бачиш, ми так його тягнули вниз по поверховості, якраз навпроти, щоб тут не випирало нічого, але генплан цього комплексу був зроблений студентами, українцями, які вчились тоді в ТУ ВІН в рамках спільного воркшопу між ТУ ВІН і Львівською політехнікою. І я коли побачив це рішення, що тоді працював ним архітектором міста, я побачив це рішення, як вони зробили в макеті, я думаю, блін, це успіх просто. Ну, це просто от це то, що треба. Знаєш? І там вийшла пішохідна вулиця, фрагмент. І ці пішохідні подвір'я нормальні, якась така проста лаконічна архітектура, щоб воно не сильно там випирало. І мені здається, що це дуже класно. Тобто, дійсно, це став шарнір. Тобто, тут цей public space, він починає навколо себе, знаєш, закручувати якесь торнадо, так, якби, як цей район повинен мінятися. Я дуже тішуся з того приводу, совершенно.
Так, і воно розширює фактично саме місто, так? Бо моментально ніби люди там знають про площу Ринок, що там декілька об'єктів. Так. Фактично там сім Львів там тісний і традиційний. А фактично тут така пропозиція розширити для себе місто. Фактично подивитися на ту на район, який є постіндустріальним, але також як можна ревіталізовувати і адаптовувати до сучасних важливих потреб споруди і змінювати цей публічний простір. Скажіть, будь ласка, чи ви знаєте, що збирається цей інвестор робити тут? Ні, я, на жаль, не знаю. Може, ти знаєш? Видатний Григорій Козловський викупив той ринок, наскільки я знаю. Я це теж чула. Нам цікаво, що він збирається. Нам показували проєкт, він, на диво, він виглядав в межах висотності, яка тут знаходиться. Там була якась дуже загальна назва. Багатофункційний комплекс. Якось так. Але дивно, що вони місто не скерувало до вас на якийсь партисипативний процес. Ми собі декілька разів говорили, що ми би залюбки поговорили, поділилися досвідом, можливо, разом поміркували якісь функції, до прикладу, які в нас там не могли представити, або які дуже логічно підходять і людей додатково будуть сюди приваблювати, бо знатимуть, що є тут одна, друга, третя функції. Але наразі ми мали зустріч з теперішнім архітектором міста, була якась розмова. Але наскільки мені відомо, що поки що цей проєкт не рухається. Ясно. Ну і слава Богу. Не рухається, то не рухається. Я хочу сказати, настільки живописний цей турець будинку, навіть з тим зашкленим балконом наразі, це все рівно якась як експонат. Мені дуже подобається стрімкий цей дах. І ми насправді, коли робили там ту архітектуру, ми якраз надихалися тими торцями львівських будинків. З тими речами, знаєш, вони так дуже дуже нам здалося, що це про це, скажімо так. Так, так. До речі, гіпотеза однієї з досліднець архітектури і забудови району, вона припускає, що це будувалося як тимчасове житло для робітників. Так і є. Так, так і є. Так. Анастасія. Так. Ви тут будете керувати рестораном? Буду. І рестораном, і баром в вежі, який знаходиться в сусідньому корпусі. Ви, напевно, взяли то в оренду, так? Що вас просто запросили, щоб ви, в принципі, підтримували життя? Не особисто мене, а управлінням цього ресторану і бару вежі займається чудова, надзвичайно талановита франківська компанія, 23 ресторани. Вони займаються та, тут... Та, що партисипативно зібрала інвестиції, чи ні, з підприємцем? Ні, не зовсім. Там є три співзасновника. Ага. Так, чудові люди, які зараз займаються вже більше реінновацією в Франківському, а у Львові це буде їх перший проєкт, де вони заходять як управлінська компанія. Вони займаються повністю створенням цього проєкту, куруванням дизайну, закупкою обладнання і створенням всього того, що ми в подальшому представимо нашим гостям, персоналу, сервісу, їжі і позитивних емоцій, які вони будуть в нас черпати. Угу. Які очікування по відвідуваності у вас? Ви міряєте це в день, в місяць, в рік? Якоїсь конкретної цифри в нас зараз немає. Ми прораховували це в проєкті та в бізнес-моделі. Включіть світло, називається. Знаєте? Там потрібно зайти на кухню. Одну секундочку. Ми, звичайно, що розраховуємо на велику відвідуваність, але не тільки за рахунок того, що відвідувачі будуть йти в наш ресторан. Ми хочемо, щоб вони в комплексі насолоджувалися емоціями від відвідин арт-центру. І, як я сьогодні Боженя зранку казала, ми зрозуміли, що хочемо, щоб наші гості окультурювалися не тільки внутрішньо споживаючи нашу надзвичайну кухню, але і ментально споживаючи ті культурні надбання, які будуть тут виставлені. Все правильно. Так, це я тобі скажу, я коли був маленьким, і ми тоді пересувалися винятково громадським транспортом, і я, напевно, років аж в 7 попав на вулицю Хмельницького. Якось так не складалося. Я жив в районі церкви Юра, і в мене все життя було там. А тут якось я їхав чи звідти, не пам'ятаю. І от я пам'ятаю, що я побачив цей замочок, знаєш, такий з вежею тою готичною. І в мене як дитини, знаєш, таке, боже, це в нас таке гарне є, щось таке, знаєш. І хто б міг подумати, що ми в житті так би повернемося до цієї штуки.
І ти, напевно, хочеш показати мені. А, я згадав, я це називав робоча назва. Це в мене було балкон Джульєтти. І там, що тут має жити Джульєтта, і якийсь Ромео має тут, значить, десь тут виглядати. Ти знаєш, мені здається, архітектура цієї будівлі дуже має такий романтичну якусь атмосферу. Та він, зрештою, стиль романтизм так і називається. Та. Ну це ніби неоготичний стиль. Все, що неого-нео, воно все романтично. Так, вона абсолютно має якісь такі сентименти. І, на жаль, ми не знаємо, тут, там є наша гіпотеза, так, тому архітектором, і як це все. Так, гіпотеза була. Могитич, пам'ятаю, коли готував, то він назвав якогось архітектора, який теж в неоготиці працював, спільні вузли знайшов і припускав, що це, власне, той архітектор, я не згадаю. Оля Зареченюк робила детальніше дослідження. У нас, власне, буде на історичній виставці представлено і ці дослідження. Ми знімаємо відео, ми експонати готуємо. І, власне, в цій вежі історичній буде знаходитись такий екскурс району, місто, периферія, родини кроніків, які заснували і започаткували тут підприємство і збудували цю будівлю. І як воно трансформувалося крізь роки, довоєнний час, війна, радянський час і незалежність і до тепер. Дуже цікавий напис, тобто написано Йозеф Конік і син. То власне, Владик, фірма зараз, фабрика вудек, лікерів і рому. Руму. Дробна спшедаш. Дробна спшедаш, тобто можна і... Це не тільки оптом, але й в розрізі. Ти згадала про дискусії, що тут ніби могла бути сходинка колись історично, і були великі дискусії, чи не відновлювати ту сходинку. Але насправді ви правильно все зробили і зробили нормальний інклюзивний підхід, але тобі скажу, він навіть не про інклюзивність. Мені здається, просто про логіку ворота. Якби то був дійсно якийсь середньовічний замок, навряд чи там би на вході для возу і коней робили би сходинку. Та? Тобто це дійсно... Абсолютно лаконічно, як на мене, і дуже-дуже класно. Колір вікон оливковий. Я дуже люблю складні кольори. Я дуже люблю Лондон і Нідерланди, де в них вічно брами. То червоні, то оливкові, то чорні, то якісь рожеві, знаєш. Тобто вони, типу, столярка має бути, любить колір. Як цей колір вибирався? Тобто він був десь... знайдений в зондажах, чи то просто так? Ні, це наскільки... Я просто зараз тобі точно не відповім на це питання, але наскільки я пам'ятаю, це, власне, був підібраний такий колір. Тобто це наші колеги відбирали, і Герберт, і колеги дискутували, вибирали цей колір. І мені здається, що він неймовірно вдало з тими стінами. Зондажі точно робилися, щоб відтворити оригінальний колір самої будівлі. Так, це я пам'ятаю. Ну, класний ракурс тут зараз Богдан покаже наш, як звідси виглядає ця вежа. Зараз підемо в гору. Фантастика. Ми в історичному ядрі. Тут буде барчик з виходом на сучасну терасу. Хочу звернути увагу, що тут зроблено. Звісно, підкреслені всі крокви, які тут були, рідні. І, відповідно, колони з підпорами. Подивіться, який ажурний, класний взагалі ракурс оцього косууру, тих сходів. Просто фантастично. Оце, власне, тут бар. Тут, очевидно, була колись колона. За рахунок того, що за цими балками вже й новий сталевий каркас для нового даху, то ці крокви, як розумію, як мінімум, ця балка чи дві балки, вони вже прикріплені, щоб просто експонуватися, що вони тут були. От, для того, щоб тут містились якісь столики, то залишили тільки імітацію цієї балки. Ці сходи, які мають ширини, напевно, сантиметрів 45 марш, вони, як мені сказали, ведуть до кабінету Гарольда Біндера, того, власне, хто все це і затіяв, і профінансував. When I saw this building, I was fascinated because it's so unexpected, and I saw in what state the building is, and the first thought was, we have to save this, and it was for sale, actually, there was prodaj, and then
Yeah, I negotiated and I thought it would be great to do something like a cultural center here in this former industrial area, which also because this Pizamce area is for many people far away in their minds, and actually it's very close physically. So it's a way of bringing this part of Lviv into the imaginary of Lviv citizens and bring it closer to the people and to downtown. Ти знаєш, сидячи в кабінеті Гарольда на вершині цієї вежі, мене переймають емоції звиклої людської заздрости. Так що, якщо ви думаєте, що я не заздрю, то ви дуже помиляєтесь. Це прекрасно взагалі. Вже буде камін, буде, напевно, мистецтво якесь на цих стінах. І цей. Та, і я починаю жаліти, що я не купив цю штуку для офісу. Тут міг бути мій кабінет. Я жартую, насправді. Це біла заздрість. Я дуже тішуся, що так гарно тут все вийшло. І в засновника цього, як кажуть, і головного мецената, спонсора цього всього заходу і закладу буде такий кабінет. Це дуже класно. Ми просто дивуємося, як ці меблі сюди занесли по тих сходах. Це, напевно, були якісь надзусилля. Може, ліхтар знімали ти даховий і подавали зверху. Ти знаєш взагалі, як скільки Гарольд збирається тут бути, скільки присвячувати часу цьому? Я думаю, що це дуже складно відповісти на це питання. Я думаю, що Гарольд приїжджатиме тут доволі часто і до початку повномасштабного вторгнення. Практично щомісяця Гарольд був у Львові, бо проєкт вимагав теж його присутності. І важливо було так проговорити, дивитися і процес. А як буде надалі? Я навіть не знаю, чи Гарольд знатиме відповідь на це питання. Але як відреагували? Коли відновили думку, що треба відновлювати проєкт? Після скільки часу після цього? Знаєш, відбуває? Ми повернулися фактично, як таку діяльність ми не призупиняли. Ми просто на деякий час перемкнулися на інші важливіші процеси, які відбувалися тут в суспільстві. Ми, якщо дивитися на мистецьку діяльність, очевидно, ми призупинили її, але ми створили проєкт підтримки митців у війні, який тривав більше ніж рік після повномасштабного вторгнення. Ці простори, які зараз ми оглядали, то вони фактично використовувалися трьома гуманітарними організаціями, які привозили найрізноманітнішу допомогу. І очевидно, що продовжувати будівельні роботи ми не могли. Лише після того, як звільнили Київ, Київщину, ми змогли відновити роботу. Але я думаю, що різні думки проходили. Ніхто не знав, так, як повернеться хід війни. Але бажання продовжувати те, що було можливо на даний момент. І ми продовжували, але ми не хотіли призупиняти цього проєкту. Просто не знали, коли ми зможемо повернутися до цього. Ось ми і на балкончику Джульєтти. Тут ми бачимо вулицю Хмельницького, яка робилася між іншим двома проєктантами, які конкурують між собою. І одна частина зроблена добре, інша не добре, але про це в окремому блозі. Але тим не менше, нова вулиця, велодоріжки. І вона, ця вулиця, сприймає всіх, хто заїжджає з Києва і з Варшави. В тому числі, власне, Хмельницького можна по ній заїхати до самого центру. От бачите, впираємося в гору Високий замок, бачимо копець з прапором і телевежу. І, власне, то, що я казав, відреставрований будиночок з вежею, де місто організувало бібліотеку на першому поверсі. Тільки би ще відреставрували ті вікна старі замість пластикових на другому поверсі, але, на жаль, це і приватна власність, і не завжди мешканці
дозволяють робити аж стільки реставрації. Ну що сказати, тут це, я би сказав так, проект дивовижних терас. Там тераса, внизу тераса, тут тераса, там тераса, так? Тобто там тераса, ще там ми ще туди можемо піти. Тераса, тобто це все про те, щоб відкрити цей район по-новому, бо він ніколи з такого ракурсу не відкривався і, напевно, не був цікавий абсолютно. Тут був просто ринок напроти, все запарковано навколо, якісь ятки, якісь торгощі, і всі, скажімо, можна сказати, навіть бридилися того місця, так, знаєш, хотіли проїхати повз, знаєш, не зупинятися. Тепер зовсім інакша обстанівка. Яка буде програма? Тут вихід з бару, я так розумію, теж столики, так? І тут сходить до того, щоб... Це пожежний вихід. А, це евакуація, я думаю, що це запрошення. Ні, це запрошення піднятися нагору. Я пропоную, щоб ми зараз пішли тими сходами і фактично один з найвищих точок і терас, найвищих терас. Я драматизував з того приводу, що нам не вдасться літати дроном через restrictions. Ага. Але тут є така точка, з якої можна все... повністю зазняти панораму. Mm-hmm. І знаєш, це одне з останніх рішень було про цю терасу. Коли зрозуміли, що витримає ця тераса навантаження. І тут просто прекрасний захід сонця. Нам повезло. Так, 1 листопада з такою погодою. Думаю, що нам дуже повезло. Тут також ми поставимо столики, і я думаю, що це таке спершу ніби заховане. Давай зробимо місце. Знимку. Давай, абсолютно. Тут так, щоб було видно ту вежечку. Ти подивися, як класно виглядають ці сходи, про які ми згадували в кабінет Гарольда. Така прибудова, наївна, я обожнюю ці моменти, знаєш, коли воно таке... Я вражаю, що на походу будови з'явилося. І цей... І класна така... Як би сказати, деталька, та? Просто бомбезно. Ну і не такий вже поганий район навколо, слухай, ще в промінчиках сонця західного. Тут школа, а для школярів будуть якісь програми, щоб їх якось інтегровувати? Так, в нас ми плануємо освітню програму для різного віку, для підлітків, згодом. І для дітей, і для дорослих також. Бо сучасне мистецтво, воно доволі складне для сприйняття, для розуміння. І для нас важливо запроваджувати через найрізноманітніші ігрові форми цікавість і відкритість до сприйняття чогось нового, нового мистецтва і того, з чим працюватимуть митці. Тому так. І якщо повернутися, я хотіла ще відкоментувати про район. Знаєш, мені цей район, коли я почала з ним фактично з 2014 року так ретельно працювати, цю унікальність його і красу в тому навіть вигляді, який він був, дуже мало якось, особливо мешканців, які знаходились тут, які мало знали про історію його, про те, як можна навіть в тому вигляді з ним працювати. І з 15-го року, і в 15-го, 16-го ми починали робити різні дослідження. І з митцями ми пробували по-іншому подивитися на цей район. І з одного боку, коли дослідники розповідали, що фактично десь по лінії цієї вулиці там знаходилося гетто в роки німецької окупації. Коли почали відкриватися для нас самих ті шари історії, і трагічні, і цікаві, і складні, чи коли там фактично бомбардування було так... І бомба падала і тут, і на території, і на території Бичевського. До речі, ми знайшли, фактично, коли робили останню частину, закінчували територію для паркінгу, ми знайшли ще з Другої світової війни. Бомбу? Так. Не розірвана. Вона була розірвана, це тільки фактично була її оболонка. І просто цей район, та, він зараз абсолютно змінює своє обличчя, але те, що тут було, те, хто виростав тут чи в 80-х, 90-х, 2000-х, ця історія, цей проміжок для нас також важливо якось зафіксувати, записати інтерв'ю, зафіксувати фотографічно. Про що там вже сказали? Так.
Так, так. І це не тільки про то, але та якісь, наприклад, такі дрібні... Тільки про Шот, але про Анзоріка треба. А я, на жаль, не знаю. Я це придумав. А ми просто тут, знаєш, ті всі такі теж дрібні практики, які люди, які тут мешкали, знаєш, як вони десь там ходили, ці пригоди, які були в цьому районі. І це теж якась певна культура, якою ми дуже часто хочемо відкараскатися, але вона була, і це теж частина нашої історії. Так, звісно. І важливо просто його... Недооцінено, насправді. Так, і нам, коли ми говоримо історію, нам хочеться щось таке правдиво, античне, чисте, минуле. Знаєш, не то, що тепер, а це, що з 90-го року, воно якось сприймається людьми, що це таке щось ніби не дуже якісна історія. Вона історія. Вона також, це частина того буття, яке було тут. І, і шклені балкони теж частина того буття. Ось там. Добре, розкажи мені про театральну ініціативу, два слова. Що це буде? Що ж тут за театри будуть? Це узагальнено для перформативних практик. Коли ми починали працювати з концепцією цього простору, для мене було дуже важливо не лише працювати з візуальним сучасним мистецтвом, але також з перформативними практиками. На той момент написання і створення концепції ми ще точно не знали, яким буде цей театр, але точно було бажання і розуміння того, що ми хочемо розвивати сучасні, нові для України практики, які одиночно десь існують в різних містах або маленьких ініціативах. І фактично ми створили адаптивний простір для можливості не лише класично вибудовувати сцену, а і могти створювати простір так, як потрібно буде для режисера, акторів і команди, яка працює безпосередньо з новими продакшенами чи тими, які ми будемо запрошувати. Для мене і для нашої команди також ця ініціатива з театром дала такий цікавий поштовх працювати, до прикладу, з документальним театром, з політичним, соціальним театром. На жаль, це невеличкий простір, який ми не зможемо кожну велику виставу чи продакшн сюди запросити, але, як на мене, для експериментальних, інновативних практик, лабораторій, невеликих продакшнів цей простір чудово пасуватиме. І зверни увагу, що, якщо ти пригадуєш, в нас буде сцена, яка може бути класична та і використовуватися для конференцій, дискусій, обговорень, для переглядів фільмів, і фактично ми зможемо вибудовувати сидіння в такий спосіб, як нам буде потрібно. Або сцена може знаходитися посередині, в класичному варіанті. Або навіть такий варіант, коли музиканти знаходяться тут, а люди публіка під дощем. Та. Або коли тут є фактично простір для найрізноманітніших ідей і їхньої реалізації. Він оснащений найновішими технологічними засобами. Equipment. Також ферми, які ми бачимо, дають можливість та і медіа, арт, тут фільми чи світло вибудовувати. І також залежно від того, де буде знаходитися сцена, ми можемо працювати з усією технікою, яка тут є. На якийсь вже розписаний розклад перформансів чи ще? Перформансі ні, але до кінця ми відкриваємося 18 листопада. І ми наш новий продакшн будемо презентувати в грудні. А раніше до цього тут будуть декілька разів в тиждень проходити дискусії, конференція, артістоки, такі більше пов'язані з програмою виставковою. Фантастика. Підімо в кафе. Так, Левко нам покаже зараз цікавиночки якісь світлом. У вас тут якась, я бачу, як мінімум iPad. Там якісь чудеса. Та, в нас фактично інтегрована система розумного дому. Ми можемо з планшету вмикати освітлення комерційні приміщення. Це тут джем-кафе. Ми можемо освітленням керувати. Можемо вмикати, вимикати. Зараз включилося інтернет-радіо. Тобто, здебільшого, це керування освітленням, а також
звуком, який в нас є в тому чи іншому приміщенні. У виставкових залах, наприклад, ми можемо керувати також рулетами. Для того, щоб відкривати або закривати вікна. Так, ну тут по зонах теж у нас поділено. Також у нас є можливість в певних приміщеннях робити відеотрансляції на різні монітори або проектори. Ну, доволі такий багатий функціонал. Зараз ми фактично проводимо пускну нагодку цієї всієї системи. Окей. Та вже в мережах гуляли відео чи фотографії, там де наша будівля, основний фасад підсвічується різними кольорами. Це фактично теж ми проводили пускну лагодку і регулювали ці всі сценарії. Вони в нас є передбачені, також ми їх можемо змінювати відповідно до потреб та сценаріїв. Ну, бо це арт-центр, там може бути якісь кольорові слони, нятка, якісь там ці носороги, там, правильно? Ні, не буде, я жартую. Так, це буде правильно. Зараз ми будемо включати сценарій виставки. Також може бути сценарій конференції, воно там відповідно теж змінюється до попередніх налаштувань, які в нас були передбачені. Так, тобто це все дистанційно керується. Зараз по вулиці глянемо, у нас вже мали підключити автоматику. Ось так, та. Можемо вимкнути все, можемо увімкнути. А також у нас таким же чином керується освітлення на паркінгу. Окремо можемо керувати фактично внутрішньою групою, зовнішньою. Також можемо от вимикати, вмикати. Присутня підсвітка. Там, де паркомісця, також підсвітка під деревами і в цій прогулянковій зоні. Також у нас передбачені кашпо, які будуть з вертикальним озелененням. В перспективі ми хочемо, щоб оці всі троси, на яких висять гірлянди, заросло зеленню. Теж, та. У нас там і плющ передбачений, і дівочий виноград для різних кольорів і різних акцентів. Прекрасно. Справді, площа об'єкту не дуже є велика по сучасних мірках, але якщо ви подивитесь на модель, нашу BIM-модель, яку ми робили по інженерії, то це виглядає як хімзавод, насправді. От одна з інженерних кімнат, бачите, скільки того всього треба, щоб обслуговувати цей мистецький проект. На телебаченні ви такого не побачите, щоб ведучий їв, коли веде ефір. А в Чаплінський блог це можливо, бо нас пригостили хлібчиком, тільки що випекло. Підвал. Експонована кладка. Неймовірна. Хто би міг подумати, що можна буде пірнути нижче від відмітки, бо пам'ятаєш, там було так от. Опустили підлогу, зробили бетонний каркас з захватками. Фантастична робота. Що буде в підвалі? Виставкові зали. Ми туалети. Зараз зайдемо в виставкові зали. Наразі тут зберігається мистецтво під охороною. Під охороною. Тут вже приїхали експонати на виставку. І тут є тільки декілька людей, які можуть сюди заходити, бо це має вирідну цінність. Так. Можемо заглянути сюди. Тут будуть шафки, де люди зможуть залишати свої габаритні речі, туалети. Ось тут. Все дуже чистенько. Так, але воно ще, ми ще доробляємо останні процесі деталі. Процеси декорування, так, я бачу. Абсолютно так. Кажу, ви застали ще от ці такі моменти доробляння, до пересування. Ми підемо ще теж. То фактично це є не публічна частина. За цими дверима буде лише для персоналу, для команди. А тут є виставкові простори, які можуть використовуватися в різний спосіб. Одна виставкова кімната, тут ліфт, який приїжджатиме сюди. Скільки відлито бетону, капець. Тут вже, тут вже підготовлений. Ренесансний портал. Так, він знаходився. Фактично, це найстаріша та частина, ці камені, які знаходяться. Якщо ти пам'ятаєш, тут доводилося опускати для того, щоб зробити ті приміщення. Прошу? Це додані камені. Для того, щоб ми могли... Рівень було тут.
так, для того, щоб ми могли використовувати для відвідування і роботи в цих приміщеннях, опускали рівень. Просто неймовірні інвестиції в обладнання. Угу. А тут бачиш, так, ці стіни, ми залишили їх для того, щоб можна було оглянути. І ця кімната, ці вже кімнати фактично чекають фінальних мазків для того, щоб коли приїдуть куратори, які вішатимуть твори мистецтва, які на першу нашу виставку. Угу. От ви фактично ще заглянули в той робочий процес. Угу. Супер. Ракурс просто неймовірний. Просто фантастика. Так, воно заодно і бомбосховище. Абсолютно. Ти знаєш, я, власне, хотіла тим поділитися, що коли ми планували ці приміщення для використання під мистецькі проєкти, а сьогодні ці приміщення є одним з самовозлий є, вода є. Так. Все, прекрасне укриття. Тут були склепіння, тут залишились фрагменти. Да. Що запах вологості. Тут щось робили сьогодні. Тут ще треба вентиляцію дуже ганяти. Угу. Друзі, це не всі цікавинки, які я хотів вам показати. Звісно, все в одну годину не втиснеш. Я вас хочу запросити на всі майбутні виставки, івенти, заходи, які будуть тут проходити. Комплекс відкриється офіційно 18 числа, але він буде, очевидно, вечірка для гостей запрошених. А вже після цього буде він працювати. Слідкуйте за його сторінкою цього Gem Factory. І я сподіваюся, що ви станете постійним відвідувачем цього комплексу. Про ваші враження і про команду, і про те, що ви побачили, будь ласка, не забувайте прокоментувати в коментарях, порадьте це друзям. Але я хотів би на завершення сказати, що мене найбільше вразило. Мене вразила не так архітектура, мене вразила не так дизайн, мене вразило то, що людина, яка успішна, яка зробила успішний бізнес, їй не просто потрібні гроші і не просто потрібно інвестувати в себе. Вона інвестує в майбутнє. Так, я говорю зараз про власника і засновника Гарольда Біндера. І я думаю, що його вплив оцінять, напевно, і через 5 років, через 10, через 100. І він вже свою сторінку в історію Львова, я навіть не побоюсь сказати, і цілої України, вже вписав. Тому слова подяки в коментар і обов'язково відвідайте цей комплекс для того, щоб вшанувати ту тяжку працю величезної кількості людей, яка долучилась до створення цього Gem Factory, цієї фабрики повидла. У мене все. До наступних епізодів про всякі різні архітектурні і урбаністичні цікавинки.